Сьогодні димитровські ветерани зустрічали поважних гостей. Секретар міської ради та депутату вручили їм набори продуктів, які будуть гарним доповненням до святкового столу, та ліки, котрі стануть в нагоді в боротьбі з хворобами. Учасники ж бойових дій з радістю ділились найяскравішими спогадами свого воєнного минулого. 9 класів кончив в 41-му, потім училище, 2 місяці воєнне, а потім фронт, а потім контузія, плен. Саме тяжке в житті у мене було – це плен. 3 місяці, ну, через 3 місяці збіжав. І до побідного дня знаходився я на 2-му Прибалтійському фронті. Курлянський котел, так називаємо, був 10-й сталінський удар. 65 тисяч німців ми повинні були приостановити передвіження його із Тукум-Слібави для відправки в Германію. У травні до ветеранів війни особлива увага. Цього року Димитровська міська влада вирішила виділити додаткові кошти для подарунків до Дня перемоги. Всіми депутатами міського совету на очередной сессии единогласно было принято решение, когда появилась возможность о дополнительном финансировании, довыделить. В среднем это было добавлено для инвалида Великой Отечественной войны около 1000 гривен ежеквартально. Набори отримають 43 димитровчанина – учасники бойових дій та інваліди війни. Ліки кожному із них підбирали індивідуально. Традиційно к 9 мая ми стараємося охватити періодичним профілактичним осмотром всіх інвалідів війни і учасників бойових дій. Соответственно, по рекомендации докторов, все препараты, которые необходимы были определенному, ну, конкретно каждому, индивидуально подбирались. Эту акцию мы будем стараться продолжать в течение года. Депутаты, які цього дня відвідали ветеранів, щиро захоплюються життям цих людей та їх оптимізмом, який ті не втратили, пройшовши таку криваву війну. Я горжусь тем, что у нас есть еще такие ветераны, которые прошли вот эти лихолетия военных лет. Это подвиг был тогда. И подвиг вдвойне – жить и дожить в наших условиях до 93 года. Учасники бойових дій зазначають, їм дуже приємно, що нащадки не забувають про них. Вони ж ніколи не викреслять зі своєї пам'яті спогади про загиблих побратимів. Собираюсь завтра пойти все-таки на, как на встречу, демонстрацію, щоб дати почесті. І всім побратимам, які погибли і які зараз ще в строю. Ветерани війни, яка закінчилася рівно 70 років назад, від щирого серця бажають, аби якнайскоріше завершилась і нинішня війна. І щоб назавжди на нашій землі запанував мир.